Цей чудовий недільний день, я хочу сказати слава Ісусу Христу. Навіки слава нашому Богу живому, дорогі мої брати і сестри, гості присутні, ми живемо непростий час, це дуже часто наголошують, ми живемо не в легкий час, і ми дещо відчуваємо на собі в своєму житті. І, можливо, на жаль, так стало, що десь із рідними не все так добре, як хотілося б, можливо, хтось не дуже вас так любить, поважає. Але є добра новина. Є Господь, який полюбив нас, який прийшов у цей світ для того, щоб підтримати нас, допомогти нам і показати цю правильну дорогу, яка веде до надії, яка веде до спасіння. Яка веде до вічної радості це дорога нашого Ісуса Христа. Я хочу передати щирі вітання сьогодні. Зранку був вже в церкві на Ріжний Камінь, там теж є церква Христова, яка любить Бога, служить Йому. І сьогодні знову радий бути з вами в цьому служенні, тому хай Бог всіх нас рясно поблагословить. Я буду читати з тої самої книги, Євангелії. Яка вже неодноразово зачитувалась. Якщо у вас немає в когось, друзі, Євангелії, скажіть про це, ми допоможемо вам придбати цю святу книгу, яка повчає нас. І, можливо, деякі моменти будуть повторюватись з братом Віталієм. Я не домовлявся, але так я бачу, воно дещось щось переплітається, співпадає. Тому вірю, що це Дух Божий веде, скеровує. Тому що деякі речі дуже важливі і потрібні для нас у нашому житті. Я хочу би сьогодні з вами говорити про три етапи, слідувані за нашим Господом Ісусом Христом. Можливо, хтось уже знає, можливо, хтось колись чув, а можливо, хтось взагалі ще не чув. Про три етапи. Слідувані за нашим Господом Ісусом Христом, відкриваємо місце Євангелії, яке ми будемо читати. Це Євангелія від Матфія. Це буде 11 розділ. І ми читаємо 28 вірш. Це слова Ісуса. Придіть до мене всі, страджені та обтяжені, і я заспокою вас. Дуже такий простий заклик, дуже відвертий. І я хочу, щоб ми звернули увагу, до кого Ісус звертається. По-перше, Він говорить всі без виключень для мене, для Тебе, незалежно від твого статку, де ти живеш, що ти маєш, прийдіть до мене всі, страджені та обтяжені. І Є багато людей, як ми говоримо на сьогоднішній день, які страждають. І скажу вам, можливо, по секрету, в мене було дуже багато страждань без війни. Не знаю, як у вас було немало і ще додавилось. Тому це не щось таке нове. Люди страждають по причині гріха, але Господь пропонує. Порятунок, Господь пропонує вихід. Христос нікого не відкидає, Христос закликає всіх. Але коли ці люди почули цей заклик, і десь приблизно ці люди, які чули, чують і будуть чути, вони зразу розділяються на три категорії. Перша категорія це люди, які вважають, що їм Бог ніколи не потрібний. Що вони самі собі Бог, що вони знають, як своє життя І Інколи люди піднімають свій гаманець, каже, Ось мій Бог. Поки у мене тут є, в достатку у мене все добре, але ми бачимо, як все змінюється. На жаль, проблеми породжують ще інші проблеми, і багато людей не доживають до ранку, вони не пробуджуються. І ніякий кошельок не може допомогти, ніякий гаманець тебе не спасе, друзі мої. Тому інколи люди відкидають, не знають, чому, можливо, за своєю якоюсь такої непевненості чи гордині, але є такий факт. Я зустрічав таких людей, можливо, ви ні. Друга категорія людей це які чують заклик, у них є біль, є страждання, є якісь страти, є якісь потреби, і вони йдуть до Христа. Як написано, їли хліб і наситились, і їм було дуже добре. І є такі люди, які потребують Христа тільки для рішення своїх питань, щоб і поправилось, щоб в сім'ї було все добре, щоб дітки були благословені. Це непогано, це правильно. Але це не є вершина, друзі мої, наших бажань і наших потреб. Ми йдемо далі. І третя категорія людей, яка почула про заклик Ісуса. І вона зрозуміла, що вона страшний грішник чи страшна грішниця. Це внутрішнє відкриття чи внутрішнє розуміння того, в якому стані людина знаходиться в даний час. Я не стидаюсь. Я визнаю, що я самий великий грішник серед вас, який помилований Господом. Бог мене нашов, Бог мене спас. І хочу сказати, дорогі мої, що це саме велике відкриття моє, яке я отримав від Божого Слова, від Ісуса Христа, що я є окаянний грішник, і що мені треба робити? Каятись, каятись. І я дуже дякую Богу, що Він відкрив мої очі. І я побачив себе в тому стані, що я попав без вихід. в гріху немає виходу, в гріху немає надії. Там тільки смерть і безнадія. Тому Ісус сьогодні пропонує, друже дорогий, це дуже простий вихід із цієї тупікової ситуації. Тому Господь любить кожного із нас. І Господь сьогодні кличе до себе, і Господь сьогодні хоче врятувати як мене, так і тебе. Слава нашому Ісусу Христу. І тут є одна проблема, чому людина чує заклик про Христа і вона не кається. Я хотів би ще раз підкреслити, тому що немає внутрішнього відкриття, немає розуміння. Немає розуміння, що людині робити з цим. Але хочу вас наштовхнути на одну дуже просту логічну думку. І якщо ви відчуваєте, чи бачите себе хоча б чуть, чуть грішником чи грішницею, і що ти будеш з цим робити? Куди ти підеш своїми гріхами? Кому ти їх продаси? Кому ти їх запропонуєш? Кому ти їх подаруєш? Вони, вони зовсім нікому не потрібні і даром. Мої Твої гріхи нікому не потрібні, друзі мої. Ми маємо це зрозуміти і усвідомити, і це є велике відкриття, друзі мої, для нас. Що в нас є порятунок, що в нас є Господь, до якого ми можемо прийти, перед яким ми можемо схилитись. Перед яким ми можемо відкрити серце, і Він забирає всякий гріх. Немає такої гріха на землі, яким би людина не згрішила, і Бог би не простив. Можливо, для когось це несправедливо. Я, якби, ну, не дуже так ну, крепко грішив, але хтось, я знаю, дуже крепко грішив. І для мене, і для нього прощення, ну, якось ну, несправедливо. Друзі мої, це можливо, ми так оцінюємо чи ми так бачимо? Йому зверху відніше, правда? І Писання написано: незалежно, який гріх великий, навіть гріх невір'я, ти нікого не вбив, ти ні в кого нічого не забрав, але гріх невір'я позбавляє тебе вічного життя. Вічної милості і благості від Господа. Тому ми сьогодні можемо відкрити своє серце перед Ісусом. І сказати йому Господи, прости мене. І ще один важливий момент, на який хотів би наголосити: сьогодні цей заклик лунає, придіть до мене всі. Але прийде час. Коли багато людей почують інший заклик, відійдіть від мене всі, хто чинив гріх. Сьогодні для поратунку Бог кличе, але коли прийде суд Божий для людей, які жили на цій землі, то буде момент, коли багато людей почують відійдіть від мене. Другий Пункт, про який ми говоримо, Ісус пропонує навчитись від Нього. Ісус говорить, навчиться від мене. Продовжуємо читати Євангеліє Матвія, 11 розділ, 29 вірш. Написано: візьміть ярмо Моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І знайдете що спокій душам вашим. Наука Ісуса Христа це найкраща наука, яка взагалі є чи може бути. Є багато добрих, гарних закладів на нашій землі, які навчають багато людей, багато молоді різним професіям, спеціальностям. І використовують, можливо, різні методики, але є наука, є школа Христа, яка навчає чомусь іншому, де ви не зможете навчитись ні у якому університеті. Дивіться, про що говорить Ісус. Він говорить про себе, що Він є лагідний, що Він є добрий, що Він є смиренний серцем. Вам подобається така характеристика? Мені дуже. І скажу мені дуже ну, любо, дуже добре, коли навколо мене є такі люди. Лагідні, смиренні, ну просто ангели. Є люди іншого характеру. Але не в тому річ. Ісус пропонує Небесну науку, яка походить від Христа. Ісус не требує від нас чи не вимагає того, чого Він сам не має, чи чим Он безхатно сам не володіє. Христос Він був в тілі людині на цій землі. Він знає, що таке біль, він знає, що таке страждання. І Він знає, що таке мати свою особисту волю і підкорити свою волю під чиюсь. Ісус покорився волі Отця Небесного. І в молитві, в Гепціманії перед Голгофою Ісус молився як? Отче, якщо можливо, то нехай пройдеться чаша страждань мимо мене, але не як я хочу, а як ти. Це для нас приклад для наслідування. І ще одне місце я хотів би з вами подивитися послання Филип'ян, другий розділ, восьми, сьомий вірш. Але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, став подібним до людей і виглядом, ставши як людина. І упокорив себе був слухняний до смерті і смерті жертовної. Я не хочу, щоб ви не лякались, що якщо ви повірите, за Христ... повірите Христу, завтра хтось голову з ним із вас. Не лякайтесь, нікому ваша голова не потрібна. Живіть собі довго щасливо. Це не кожний може удостоїтись. Померти за Христа мученичиською смертю, друзі мої. І Ісус це зробив, Він себе упокорив, Він подібний до людей, але виглядом ставши як людина, упокорив себе і був слухняним до смерті і смерті Хресної. По своїй природі ми є грішники. Хто то вже помилований, можливо, хто ще не помилований. Але ми маємо про це пам'ятати. Ми є люди горді, ми є люди своїм як сказати, таким баченням, як прожити це життя. Але це не говорить те, що воно співпадає із Божим Словом, що це дійсно так є, як я бачу, чи я як думаю. Тому Бог пропонує нам. Навчитись терпінню, смирінню, послуху вслідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. І саме найбільше це мати чисте серце, смиренне серце перед Богом. Хай Господь допоможе нам в цьому. Ну і третє це слідувати за Ісусом. Слідувати за Ісусом. Неможливо правильно слідувати за Господом, якщо ти не навчився від кого. Від Господа, як ти можеш за ним слідувати, якщо ти не навчився, і неможливо навчитись і слідувати за Господом, якщо ти не прийдеш до нього, все дуже просто і логічно. Хай Бог допоможе нам зрозуміти і це відкриття з Божого Слова. Друзі, мої, те, що ми ходимо до Євангельської церкви. Можливо, хтось ходить до іншого храму, це ще ні про що не говорить. Я можу ходити роками, але всередині мене нічого не міняється. Я, як гнув трохповерховий, так і далі гнув. Як в мене були греховні звички, так вони і є. Як в мене був скверний характер, такий він і є. Що дає мені, що я ходжу до храму, що я ходжу на євангельське служіння. Це, можливо, мені подобається друзі, спільнота, гарні, милі, навіть інколи улибаються. Але саме основне, щось має бути в нашій середині. Колись апостол Павло сказав до Корінської церкви. К стыду говорю, скажу на російській, що некоторі із вас можете продовжити, не знають Бога. Нам треба зустріч з Ісусом, нам треба знайомство за Ісусом, нам треба віддати наше серце, нашому Господу, для того, щоб правильно слідувати за нашим Ісусом Христом. І ця книга, з якої ми сьогодні читаємо, це найкраща книга у світі. Це жива книга. Книга Божа, Біблія Євангелія, з якої ми повчаємось, яку ми досліджуємо і з якої ми беремо приклад. І ця наука, яка може в нас вдохновити, ця наука, яка може нас підняти, ця наука, яка... Оживляє нас, яка підбадьорює нас, дає живу віру і надію на нашого Господа Ісуса Христа. Я пам'ятаю за радянських часів, я дитина із прошлого віку, коли на нас, віруючих людей, знаєте, як говорили, да ви темні люди. Да ви затуркані своїм Богом. Це правда? І багато ще чого іншого говорили. Недоброго говорили. І ті, хто говорив, їх можливо давно вже немає. Ми дякуємо Богу, що ця ворожа імперія комунізму, вона. Розрушилась у нашій державі, атеїзму, безбожжя. Це були страшні часи, друзі мої. Коли прислідували ну, християн, які просто нести добро від щирого серця. Але й чомусь їх катували, сажали в тюрмі? Тому що Євангеліє, Христова наука, вона несе життя. Вона приносить зміну, вона веде нас до найкращого, до найвищого, до найнаціннішого вічного життя, яке у Христі Ісусі. І християнство це подвиг, це рух вперед разом з Ісусом Христом до перемоги. І це Господь веде кожного із нас, і ми за це дуже йому дякуємо. Повертаючись до Євангелія від Матфія, я хотів би зробити такий підсумок, і ми будемо йти до молитви. Дев'ятий розділ, дев'ятий вірш говорить. І виходячи звідти, Ісус побачив чоловіка. Який сидів на місці збору мита, якого звали Матфій, і говорить йому: слідуй за мною. І що він зробив? Піднявшись і рушив за ним, тобто пішов за Ісусом. Немає жодного примусу. Відчувайте себе спокійно, ніхто вас нікуди не тягне. Це тільки Ісус пропонує вам своє добро, своє благо. Він говорить: слідуй за мною. А друге місце ми почитаємо Матвія, 19, розділ 21 вірш. 19, 21 і Ісус сказав йому: якщо хочеш бути досконалим, піди продай свій маєток і роздай бідним, і матимеш скарб на небесах, і приходь і слідуй за мною. Приходь і слідуй за мною. Можливо, юнак бачив себе на вершині, як би сказати, уже такого досягнення, що він виконує заповіді, в нього все добре. Дуже файно. І він приходить до Ісуса і говорить, що мені не достачає, чого мені не вистачає у моєму житті. А Ісус піднімає планку іще вище. І Він говорить: якщо ти хочеш бути досконалим, хтось рискне до такої планки. Господи, я хочу бути досконалим. То він говорить про деякі речі, які люди, можливо, і не знали, те, що було в його глибоко в серці. Він говорить: піди і зроби те і те, і те. Приходь і слідуй за мною. Тому що, можливо, ті речі вони тримали його і дуже крепко. Я можу сказати, що, можливо, юнак а, так думав, що в нього було все добре, до зустрічі з Ісусом. Поки він не прийшов до Ісуса, було все добре. Він відчував себе комфортно, що він виконує заповіді. Але Ісус, що скриває щось таке таємне, те, що Він, можливо, не бачив, можливо, і бачити, не хотів. Але він йому підсказав, іди, зроби це і приходь. І слідуй за мною. Ну і Марка читаємо, це вже буде повтор. Ми вже чули цей вислів 8:34. І покликавши народ з учнями своїми, він сказав їм: Хто хоче йти за мною? Друзі мої, хто хоче йти за мною. Я не бачу тут ніякого примусу, тут тільки пропозиція. Нехай зречеться себе і візьме свій і йде за мною. І Ісус кличе слідувати за Ним. Друзі мої, страждання є, були і будуть незалежно з Богом Ти чи без Бога, віриш Ти чи не віриш. Чи є в нас такі люди, які не мають ніякого страждання, не мають болю. Можливо, ті, що там от, колясочки їх катають, вони ще не відчувають цього болю, цього страждання. Друзі мої, слідування за нашим Господом це дуже благословенно, це дуже правильно. І в вічності ми зустрімось з нашим Богом, і буде дуже дякувати нашому Богу нести свій Христ, який нам треба взяти щоденно і нести його. Друзі мої, це всі труднощі і страждання у нашому житті, які полягають суто з виконанням волі Божої. Це не може бути вашим, вашим хрестом, там чи брат, чи сестра, чи дружина, чи діти, або людина, знаєте, щось накоїла в житті дуже такого серйозного. І каже: Оце мій Хрест, це просто жнива твої. Це просто те, що ти сіяв, то ти жнеш. Друзі мої, це всі труднощі і страждання, і та біль. Яку нам треба притерпіти на цій землі, це суто з виконанням волі Божої. Якщо ти слідуєш за Господом і виконуєш його волю, і ти страждаєш, то ти блаженний і щасливий, за що слава Богу нашому. І останнє місце я читаю є Евангелія від Івана, восьмий розділ, і ми йдемо до молитви. 8 розі 12 вірш. Дуже потужне місце. Тоді знову промовив до них Ісус, говорячи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло чого? життя. Друже мій, цей світ, він лежить в темряві. Гріха і беззаконня, і немає чого дивуватись. Це так є. Але Христос говорить, що Він є світло. Ми маємо знати, друзі мої, що Бог є світло. Христос є світло, і Його послідовники люди, це теж світло. І Ісус Христос сказав, так да світ світить світ ваш перед людьми, щоб вони бачили вас, ваші добрі діла, і прославили Господа Небесного після молитви, я, щоб не забув Тимофій, де ти є, підійдеш, да, засвідкуєш коротко. Ми йдемо за Христом, який є світло. Ти маєш зрозуміти, що зліва і справа від тебе. Це повна темрява, можливо, і ззаді. А впереді, якщо йде в тебе Христос, і якщо ти йдеш за Ним, то в тебе світло, то скажи мені, чи є привід турбуватись, переживати, панікувати, кричати: Ісус, де ти допоможи? Скажіть мені, Ісус, хоч, хоча б один раз помилявся за всю історію життя. Він хоча б один раз допускав якусь помилку, він не міг щось передбачити. Не було такого, немає і не буде. Це є Бог, який веде нас. І якщо ти за ним слідуєш, друже мій, ти сама мудра людина, ти сама благословенна людина, тому що ти точно знаєш. Що якщо ти слідуєш за ним, ти не допустиш помилки. Тому що тут написано: хто йде вслід за мною, за мною. Нам треба довіритись, покластись на нього, а Він приведе в нас туди, де дуже файно, де дуже добре. Я пропоную вам піднятися. Ми будемо молитись до нашого Господа. Якщо в нашому залі є люди, які потребують милотовної підтримки, в кого біль страждання, ви можете не соромитись підняти руку. Ми з радістю помолимо за вас, друзі мої, не соромтесь, бачу вашу руку. Хто страждає від внутрішнього болю, бачу вашу руку. Ми помолимось, друзі. Бог допомагає, я це пережив не один раз. Молимось, батьку наш Небесний. Ми дуже дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке ми маємо в Тобі, Ісус. І я дякую Тобі, що Твій голос він і сьогодні лунає до багатьох багатьох людей, які живуть на цій землі, і Твій ніжний голос кличе, щоб люди йшли до тебе, щоб люди йшли за тобою, залишивши гріх. Залишивши всяку неправду, допоможи мені, Ісус, допоможи. І ми церква Твоя, Господь. Ми є діті Твої, які потребуємо також Твоєї підтримки, Твоєї допомоги, Твоєї ласки і Твоєї милості. Боже, Ти є той, який зціляєш від всякого недугу, від всякого болю, від всякої немочі. Зціли, Господь, людей. Які сьогодні є тут, в цьому залі, на цьому місці, дай твій дотик Духа Твого святого і дотик благодаті Твоєї, щоб вони, Господь, пішли іншим із цього місця, щоб, Господі для них це було свідчення, що Ти є живий, святий вічний Бог, який знаєш таємне серця кожної людини, і Ти прийшов не для того, щоби осудити.